В українському суспільстві з приводу відзначення свята 8 березня триває дискусія. Ставлення громадян до цього дня все ще неоднозначне. Прихильники думки, що 8 березня потрібно скасувати, вважають, що День жінок був встановлений в Україні з примусу радянського режиму. А чому це радянське свято? У Китаї цей день жінки працюють 4 години замість 8. У Італії жінкам на 8 березня дарують мімози. Це традиція зародилась в Римі після Другої світової війни. В США березень вважає місяцем історії жінок. Щороку президент проголошує промову, в якій вшановує досягнення американських жінок. Тому святкувати чи ні – вирішує кожен самостійно. Ми провели опитування серед словотичанок. 8 березня – це свято? Звісно. Він як був, так і залишається. Женський праздник, хоч як. Один праздник хороший. А кажуть, що не треба, що це революціонери придумали колись, коли жінка була безправна, а зараз? Да не може бути. Ні, хочуть відмінити. Ви за те, щоб відмінити, чи хай буде? Буде, щоб був праздник. Да. Щоб було свято, так? Да? Так. Да. Дякую. Хоч як. Будуть, хоч і відмінять, а люди будуть поздравляти друг дружку. Я думаю, що люди, кому за 50, точно. Да. А для молоді, ну там питання. Кожен буде, може хтось буде святкувати, може ні. У кожного своє бачення, да, на цю всю. Ну, для продавців цвітов це ж свято, я так розумію. Ну, да. Продають же ж. Продають. Хочуть порадувати людей. А купують взагалі зараз? Не дуже. Не дуже. Не дуже. Жінки купують. Жінки купують. Да. Жінки купують для себе, щоб сказати, що їх привітали, так? Да. От так от. А для вас, от, ну як для людини, це 8 березня, це свято чи ні? Це свято, але не в такий час, навіть, напевно. Це свято чи ні, 8 березня для вас? Можливо, наші щось інше придумають. Ага. Але жінкам треба увага. Да. Бо нам її не вистачає. Від квітів ви не відмовите? Ні, ні. Ось ж ми йдемо і говоримо. Хоч би хто-небудь квіточку подарив. Як надоїло самому собі квіти дарувати? Ага. Тобто в цьому випадку в 8-му ви з утра купите собі квіти? Ну, можливо. Можливо, так? Або... Може, намек кому-небудь зробимо. 8 березня – це свято для вас? Да. Так? Да, однозначно, да. Однозначно. Ну, кажуть, що не треба, це якесь радянське. Ні, а чому воно радянське? Це міжнародний жіночий день. Да. Ні, це не радянський. Не радянський. Ні. Це треба святкувати. Да. Да. Треба і будемо, а як ви, же? І ви очікуєте квітів обов'язково. Та жінка завжди очікує квітів. Доброго дня. Будете святкувати? Ні, не буду. Чому? Я не вважаю це за свято. Не вважаєте? Ну, а проти цих квітів не буде. Звичайно, ні. Це не наші праздники. Да, я хотів вам квіточку подарувати. Давайте. А квіточку ми беремо, да? Ну, свято не наше. Ні. Спасибо, Саша. А вдруг? Квіти ви очікуєте? Праздник був, є і буде наш. Женщина завжди є женщина. А квіти ви очікуєте? А? Нікому, к сожалению. Ви святкувати будете? Отак. Так? Так це свято чи ні, з вашої точки зору? Ну, взагалі свято. Квітів чекаєте? Так, від чоловіка і від сина. Ну, син, ти знаєш, що треба завтра квіти дарити мамі? Знаю. Будуть? Так. Да. А святкувати будете чи? Ні. Ні, чому? Не хочеться. Не хочеться. Не відчувається свято. Святкувати будете? Ні. Ну, якщо хтось захоче, він може подарувати. Да, звісно. А так, ні. Ні, не святкувати, не вважаю, що це потрібен вихідний день. Чому? Тому що війна? Тому що... Так, з більшості через те, що війна. А це свято чи ні? Ну, звісно, ми всю життя його праздновали. Ага. Тобто квіти повинні бути? Ну, обов'язково. А от кажуть, що не треба святкувати? Ну, як це не треба? Треба. Треба. Праздник має бути праздником. Ага. І цвіточки повинні бути, і подаруночки повинні бути. А я не знаю, це свято чи ні? Так, звичайно, свято. Yeah. Поки що. В цьому році так. Ми святкуємо. Не треба святкувати. А ми святкуємо. Війна, яке свято? А ми святкуємо. Це мені? Так, квіти ви очікуєте? Да. Так, або цукерочки, да. Один і второй. Будуть квіти або цукерочки? Звичайно. Звичайно? Як інакше? Це перший подарунок, другий буде завтра. А взагалі 8 березня – це свято? Судячи по вашим цвітам, так. Ну, для жінок – свято. А кажуть, не треба святкувати? Треба. Не знаємо. Ви кажете, як жінка чи як продавець квітів?
як жінка. Повинно бути свято. Да, повинно бути свято. Свято весни. Не можна відміняти. Ні, хай не можна відміняти, хай жінки відпочинуть, почувствують себе жінками, щоб їм була увага. Ми тут всі так вважаємо. Ну так я розумію, це заробіток, так. Ні. Просто наша така думка. А ви очікуєте, буде багато тих, хто буде придбати квіти? Думаю. В цьому році ні. Не буде. В цьому році не буде багато людей. І війна, і зараз не кожен достаток, не в кожного такі є, що можуть собі дешевше зробити. Ну, як для кого є і дешевше, є різні ціни. 8 березня – це свято? Так, звісно. Звісно, це свято. І обов'язково, так? Ну, так, звісно. А ще святкувати будете 8 березня? Ні. Ні, чому? Тому що я одна сталася, дідусь мене помер. Які нема праздника. Нема свята, так? Нема. Ну, може, сусіди привітають. А, тепер уже сусіди, знаєте, які? Не здорово. Не здорово, так? А раніше святкували і було гарно. Так. Святкувати будеш? Ні. Ні, чому? Роботи много. Роботи много? Да. Ну, а якби було менше, хтось квіти приніс, святкували б? Мабуть, ні. Во-первых, принести некому, а во-вторых, війна. Не хочу. А кажуть, що не треба святкувати, що це якісь радянські свята. Не знаю, з батьками, думаю, будемо. Будемо, да? Так. А квіти будеш покупати мамі? Так, обов'язково. А сама очікуєш квіти? Думаю, так. А ви святкувати будете чи ні? Будемо. Будемо? Да? Да. І квітів отримують, бажаєш? Так. Так. А це взагалі свято чи ні? Бо кажуть, не треба святкувати. Це старий праздник. Це свято. Це свято. Да. А подружка як вважає? Це моя тетя. Я тетя. О, тим більше. Ну, тетя, мабуть, знає, що таке 8 березня. Звісно. Звісно. Будемо святкувати? Будемо. Будемо. Квіти чекаємо. Чекаємо. Це для вас свято чи ні? Свято. Свято? Да. А кажуть, що не треба святкувати? Чого не треба? Треба. Жінок треба любити, поважати. Очікуєте якісь квітів? Не знаю. Поздоровлять, так очікую. Що би побажали жінкам сьогодні? Ой, миру, щастя, здоров'я. Щоб... Більше свят. Да, і більше свят. Да, перемоги обов'язково. Підсумки. Більшість вважають це свято. А ось що написала одна жінка в інтернеті. Багато років підряд я була проти. Проти святкування цього дня, проти квітів, цукерок, проти безпардонних листівок у Вайбері. А зараз? Перше за всі останні роки змінилися очі жінок. Втома, сум, вигоревши бажання, накопичена провина та похибки, самокатування за дозвіл бути жінкою, бути бажаною, бути капризною. Тому тепер я за. Я за квіти та поцілунки. Мені тішать тупі картинки у Вайбері. Мені треба, щоб кожна жінка сьогодні почула, яка вона важлива. Просто тому, що вона є. Зима, темрява, втрата, витягли з жінок багато ресурсів. Відновіть його, хоч трошечки. Цілуйте. Притискайте до серця. Дайте виспатись. Запросіть на прогулянку. Пришліть інтимне і важливе в месенджері, якщо не можете бути поруч, і прошепотіть щось на вушко. Дайте їм трохи додаткового ресурсу в цьому клятому, затягнутому лютому. Бо вона жінка. Більшість українців вважають залишити вихідним днем 8 березня. Такові підсумки опитування громадян в дії. Більше 2 мільйонів українців прийняли участь в опитуванні. Більш ніж 1,3 мільйона за те, щоб 8 березня було вихідним. Минулого року через воєнний стан цей день був робочим. Як очевидність, цьогоріч теж. А ось що буде наступними? Вихідний – так. Свята – кожен вирішує самостійно. Але біля квіткових кіосків навіть у цьому році люди є, і квіти теж.